600 каміонів. Така наразі черга на словацько-українському кордоні. Вантажівки розмістилися до повороту на об'їзній до дачного масиву в селі Горяни. Ближче до терміналу вантажівки стоять навіть у два ряди. Така ситуація на українсько-словацькому кордоні вже другий тиждень поспіль. Водії обурені, кажуть, стоять у черзі від 3 до 10 днів. 9-й день сьогодні. Ліс, нема ж біотуалетів. Нам митися дощ іде. А їсти? А їсти вон возять машини. Причина тут одна – об'їзди. Місто об'їжджають, а місто йому. Просто так, от третю сутку, тому що у нас начальник зміни сказав, що не запускати, ні пустих там подивитися, ліва сторона стоїть пусті. Там не... Взагалі, ну, можна їхати, тепер уже автобуси не їдуть лівим і правим рядом, тобто вже автобуси не їздять, там можна спокійно заїжджати. Ну просто нас не пускають, чому не пускають, і навіть ніяких причин за що. Там подивіться, ви виділи, що там все робить, ви виділи, скільки там люди стоять, там неділю люди жиють. Без туалета, без хліба. Я хочу взяти того начальника зміни, найприє сюди, найпожиє тут сутку без туалета. Просто без туалета, як людина, не без їди, без хліба, без води. До поранця кажу, чому не запускає? А мені сказало вище руководство. І доки цей безпреділ буде розводити, то ніхто не знає. Словацький. Та й дозвола вже закінчились словацькі, що сталося 131 штука і то по всій Україні, у нас у області вже немає. Що це значить, що немає? Ну, немає дозволів на заїзд у Словацьку Республіку. Є транзитні, є трьохсторонні, а вже двохсторонніх робочих немає. А ось і наслідки тривалих черг. Захаращення узбіччя, сміття, пластикові пляшки тощо. Водії психологічно на межі, аби уникнути сутичок та порушень правопорядку, на відрізку автошляху до українсько-словацького кордону патрулюють поліціянти. Наша функція, щоб фури без черги не проходили, щоб не було ніяких бійок, драк, так, ну, за порядком дивимося більше. Куча машин та всякі прецеденти, ну, ні бійок, нічого немає. Але люди жалуються, що недовго стоять, ну і що ми їм зробимо? Так від нас не залежить, ми не пропускаємо фури. Міняємося, тобто тут постійно хтось є. Такого масштабного ажіотажу з вантажівками на кордоні за останні кілька років не було. Прикордонники підтвердили, черги пов'язані із відсутністю дозволів. Вже майже протягом двох тижнів ми спостерігаємо значне накопичення вантажних транспортних засобів, які прямують на виїзд з України. Це пов'язано з закінченням терміном дії дозволів для перетинання українсько-польського кордону. І всі вантажівки, які раніше прямували на польських ділянках кордону, тепер спрямували свої транспортні засоби на українсько-словацький кордон. А у нас для перетинання державного кордону вантажними автомобілями підходить тільки пункт пропуску Ушгород. Черги на українсько-словацькому кордоні пов'язані з тим, що на сьогоднішній день українськими перевізниками повністю використано квоту дозволів, яка виділена для України на 2019 рік. У зв'язку саме з цим, використовуючи транзитні словацькі дозволи, українські перевізники здійснюють свої перевезення міжнародні до країн Європи. 160 тисяч дозволів – така квота України на 2019 рік. Для порівняння, у минулому році квота була на рівні 200 тисяч. Наразі вирішити проблему із чергами може лише змішана комісія за участі представників усіх держав, дотичних до кордону. За інформацією, яка міститься на польських ресурсах, 25 жовтня відбулася зустріч польсько-української змішаної комісії, квота дозволів на наступний рік залишилася в такому ж обсязі. І прийнято рішення про анулювання всіх дозволів, скорочення терміну дії всіх дозволів, які видані українським перевізникам, до 11 листопада. Додатково польською стороною видається 5 тисяч дозволів і 10 тисяч дозволів із квоти 2020 року буде передано на 2019 рік. Тобто до кінця року українські перевізники отримають додатково 15 тисяч дозволів для здійснення транзитних перевезень територією Польщі. Варто сподіватися, черги каміонів найближчим часом скоротяться.